11 вересня Наталія Пирх, жителька села Лук'янівка Таращанського району, святкувала сотий день народження. У день її іменин, які співпали з православним святом, на подвір'ї і в світлиці господині зібралися діти, онуки, правнуки, сусіди, учні, які гомоніли про поважний вік Наталії Харламнівни. Цього дня ювілярка особисто приймала вітання від родини та гостей, яких, зважаючи на кількість букетів, було багато. З найкращими побажаннями до Наталії Харламнівни поспішив представник благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця» у Таращанському районі Григорій Хоменко. Григорій Миколайович також завітав не з порожніми руками. Розкішний букет гладіолусів, торт та ковдра були приємними подарунками і доповненням до численних вітань. Дозвольте вас за дорученням голови благодійного фонду Олександра Борисовича Ференця привітати з таким поважним столітнім ювілеєм і побажати вам, може, як то кажуть, не міцного здоров'я, то хоч щоб не було гірше, як є, і прожить вам ще скільки років, скільки вам назначено. І Божої благодаті вам. Наталія Харламнівна народилася у 1918 році. Після революційні роки, голод, війна. Вона пережила всі ці лихоліття, наскільки вистачало сили у тендітному тілі і доброму серці. Та й наразі старенька не дається в полон літам і з допомогою рідних долає невелику відстань. Обличчя лук'янівської довгожительки покрите зморшками. Це відображення пережитих подій за століття, а було їх немало. Радість обіймалася журбою. Проте, які б не випали на її долю випробування, все долала з вірою в Бога, в себе і з оптимізмом. Ділилася в інтерв'ю донька Віталіна і наголошувала, що поважний вік не завада бути активною. Її улюблене місце – це тут на дивані, бо тут відкрито тільки шторочка, і тут свіже повітря, і все. Вона поспала, пообідала тоді, все роздивилася, все учить нас, учить, учить, учить без кінця і краю. І те зробити треба, і те зробити треба. І оце, в цьому році вона вже нагород, в минулому році ще брала сапку і йшла нагород. А в цьому році вже ні, тільки питала, що це там таке в тебе цвіте, наче гречка. Я говорю, то квасоля. Хорошо, заспокоїлась. Перевірить, чи все посадили, чи не все посадили. З гордим відчуттям того, що вона ще дитина, горнеться до берегині своєї чудової родини, щирою любов'ю і довго розповідає про чуйну, турботливу, лагідну, добру, словом, найкращу. Оптимісткою, життєрадісною, всім допомагала, дуже любила своїх учнів всіх і гордилася ними дуже, дуже гордилася. І за свою роботу дуже так розказувала, з радістю розказувала, те, що їй вдавалося, все. Особливо післявоєнні роки, які були, це дуже складні трохи, але працювали вони з ентузіазмом. І тоді, молоде покоління, зараз цього не знаю, тоді були десятихатки, так називали. Тобто вони між вчителями було розділено по куточках, і вони ходили, вони були як агітаторами, тобто вони просвіщали людей. Як була оця не боротьба, як це з неграмотністю, ліквідація неграмотності, то у неї були такі підручники, в яких це був, мабуть, рівень десь такого 4-5 класу. Дуже просто і доступно пояснювали всякі явища. І фізики, і математики, і історії. Це я знаю, що вона дуже була дуже активна. До неї завжди тянулися люди. Мабуть, через те, що вона була доброю завжди такою. Вона ніколи не надавала перевагу якійсь там їжі, якійсь там вишуканій, будемо казати. Головне, щоб це було свіже. Оце свіже зварене, і зараз вона його повинна поїсти. А якщо на другий день, то ні. Це вже курочкам, це вже котикам, це вже собачкам. Ваша мама – педагог. Хто ще покрокував? Я ще педагог, теж 52 роки педагогічної праці. Вона вчитель початкових класів, я вчитель іноземних мов, іспанської і англійської мови. І ще мій син, її внук, теж вчитель. Вчитель географії і біології, працює зараз. Зараз його, на жаль, немає, він на уроках, але до 4 години приїде.
Це пішли по її стопам, так сказати. Вона дуже, дуже цікавилась завжди, оце вона старалася завжди і те, і це внука розпитує, а як, а плани, а він бабушка, зараз не те, зараз оце комп'ютер треба. Ой, ну на що ж це ті комп'ютери? І вона була завжди, ну як, що живе слово вчителя, це ніхто не замінить ніколи, ніякий комп'ютер. Ну, така вона була по житті. Наша бабушка всіх любить, внуків, правнуків, і за всіх переживає. Ділилася спогадами свого дитинства, проведеного в бабусі, і внучка Олена, яка вважає працьовитість старішини роду секретом довголіття. Воспоминания плотно связаны с бабушкой, потому что все наше детство, всех ее внуков проходило именно здесь, на этой земле, на этих деревьях, на этом участке земли. Нас всех сюда привозили. Пять внуков у нее. Всех нас сюда в детстве свозили, мы все погодки практически, и все здесь вместе с утра до вечера по деревьям, по грядкам, а с самого утра после стакана молока и меда мы пишем диктант. Как говорила моя тетя, бабушка, да, очень любила учить. Учить и контролировать. Если ты берешь сапку, лопату, ты делаешь не так, надо вот так. То есть, сколько я ее помню, она все время с землей. Постоянно что-то садит, что-то выращивает, что-то постоянно делает. Возможно, в этом секрет ее долголетия. То есть, вот эта земля, которая дает ей силы. То есть, работа, труд. Это ее секреты. Тут було, що кожному розповісти про ювілярку, адже педагог за покликання в роки своєї трудової діяльності провела стежиною знань не одне покоління в селі, при цьому будучи справедливою і чесною. Перший клас я пішла до Натальї Кирилівни. Я тоді ще, звичайно, 7 років, мало що пам'ятаю, але пам'ятаю, що це я знала, що це Наталя Кирилівна не тільки моя перша вчителька, ще моя родичка. І діти, так як у селі, мені говорили, я вчилась спочатку хорошо, і я задячую це все-таки моїй першій вчительці, тому що вона все-таки привила мені і до читання, і в першому класі, що навчалась. Перші 4 роки, коли я була в Наталі Кирилівні, я дійсно гарно навчалась, і гарно читала. Я пам'ятаю, в нас була така фотографія, ми в бібліотеці сиділи за столом, бібліотекар Наталі Кирилівні, і ми кращі учні, вона знімала районну газету. От я задячую все-таки тому, що я гарно вчилась, все-таки саме я. Звичайно, що так не можу сказати, що я так багато що пам'ятаю. Ну, знаю, що вона була добра, вона була справедлива. І от мені так хотілося інколи, що там я щось і не вивчив, мені хотілося, щоб вона мені поставила п'ятірку, бо я знала, що вона ніби як моя родичка. А ні, вона все рівно ставила нижчу оцінку, яку я заслуговувала. От, та я пам'ятаю. Знаєш, на екскурсії з нею ходила, вона завжди якось так нам цікаво було з нею. Не можу сказати, що я так багато що знаю, але в всякому разі, що хороші спогади, і скільки вже, от якось нікого з учителів, я наскільки не пам'ятаю, як от її. І навіть 2 роки назад, коли я приходила до неї до гості, ми сиділи за столиком, я навіть на телефон записала розмову, наскільки вона все пам'ятає про всіх учителів, про своїх учнів, з якими вона вчила, кого вона вивчила. Ну, дуже вдячна я, звичайно, їй за те, що от у нашому житті є така гарна Наталя Кирилівна і багато її многоє літа. Чи то в селі особливий клімат, блага, умови, що тут живуть 100 літ. Та в родині, запевняє один з її членів, були довгожителі. Хочу сказати, що основне – це така людина, ну, у школі її всі поважали. Всі 33 мої роки, коли я вчився, в неї було в класі 33 учні. І вона з усіми справлялася, ніхто на неї не цього. Ну, не сердився нічого, саме хулігани вона придержувала, саме дівчаток. Їй не було, щоб в неї були в класі всі рівні. Вона хотіла, щоб училися всі, ну, по своїх знаннях, що, як, ну, як, не то, що як може, саме, а щоб підтягли друг друга. Саме.
І дякуючи їй, дякуючи сьогодні. От її тато прожив 94 роки, сестра 90, ну в нас виходить, наче довголітні люди в нашому, ну, в нашій родині саме. Дякуючи, може, чи нашій підтримці, чи їй таке життя радості саме, що вона дожила до 100 років саме. Ми її ще бажаємо усі тут, ну, які є у нас, ну, наші родичі, хто приїхав. Ще бажаємо, щоб вона ще прожила, ну, не 100, але хоча б 150. Про сторіччя Наталії Пирх як справжню подію для села говорила секретар сільської ради Віталіна Смоліженко. Це єдина людина, яка в громаді, яка прожила 100 років, досягла такого рубежу. І ми дуже чекали його. Вся громада радіє, вся громада лікує. І ми вітаємо всю родину, а їй, дорогій ювілярці, кланяємося низько, низько в ноги і кажемо спасибі, велике спасибі за те, що жила, за те, що навчала. І хай живе, скільки Всевишній назначив. А ми святкуємо. Дійсно, щасливою можна назвати цю жінку, вік якої сягнув 100 літ, ще й тому, що нажила велику дружну родину, яка без перебільшення також зробила посильний внесок в сприянні довголіттю, оточивши ювілярку теплом і турботою. Символічним був і святковий торт ювілярки, адже з її життя можна написати не одну книгу. Щедро вділив літ Господь Наталії Пирх, і нехай ще дає сили ювілярці відчувати землю під ногами і заповняти книгу життя новими, теплими, родинними історіями.